Вітаю, з вами Дар'я Сімутіна і новини на телеканалі Z. Далі про головні події понеділка. Переможця визначено. Завершився підрахунок голосів за проекти громадського бюджету. З майже 200 пропозицій обрано 21 проект. За їх реалізацію візьмуться наступного року. На це з бюджету виділять майже 5 мільйонів гривень. Міській раді кажуть, перемогли проекти, які спрямовані на розвиток культури і спорту. Очень многие проекты, в том числе проекты победителей, они направлены на развитие детского спорта, на поддержку мини-футбольного движения в городе Запорожье. Благодаря такой активности горожан мы уже совсем скоро, в следующем году, сможем увидеть новые детские площадки, новые спортивные площадки. Вірусна атака в області. За два місяці на ГРВІ перехворіло більше 70 тисяч запоріжців. Щотижня до лікарень потрапляють 200 осіб. У більшості випадків – діти. Такі дані оприлюднили в обладміністрації. Медики нагадують, найефективнішим засобом від грипу є щеплення. Але зараз немає достатньої кількості вакцин. Дуже мала кількість вакцини надходить до України. В зв'язку з цим Міністерство охорони здоров'я звернулося до представництва Санофі в Україні з проханням розглянути можливість додаткової поставки цієї вакцини. Завжди на варті. Запорізький радіотехнічний батальйон близько 60 років захищає повітряні кордони міста. Служать у підрозділі не лише чоловіки, а й жінки. Напередодні Дня Збройних сил України військові приймають перші вітання. Подробиці в матеріалі Карини Рибачонок. Її батьки були військовими. Своїм обов'язком Оксана Губарєва вважала продовжити справу рідних. Тому стала оператором зв'язку. В радіотехнічному батальйоні працює 4 роки. Головне у цій професії – уважність та відповідальність, каже Оксана. Мы ведем разведку и сопровождение локационных целей, смотрим, чтобы они не сбивались со своего маршрута, государственную границу никто не пересекал. Есть монитор-индикатор, на котором у нас есть определенная информация. Мы считываем эту информацию, передаем дальше по каналам связи. За головним складом батальйону стежить заступник командира Андрій Воронов. Розповідає, вільного часу у військових майже немає. Вони постійно стежать за об'єктами та ведуть радіолокаційну розвідку. В батальйон входять окремі підрозділи. На даний час військовослужбовці підрозділу більше 100 чоловік знаходяться в зоні антитерористичної операції, виконують завдання за призначенням. Напередодні Дня Збройних сил України бійці приймають перші вітання. До частини завітав міський голова Володимир Буряк. Подякував воїнам за їх працю. Я рад, що в окрестностях і в місті Запоріжжі існує така частина, яка дійсно захищає міст і наше, прежде всього, небо. От громады города Запорожья, от себя лично, хочу поздравить вас с наступающим праздником, Днем Збройних сил Украины, 6 числа. И в этом году это юбилейная дата, 25 лет. У каждой профессии должен быть свой праздник, а этот праздник ваш. Спасибо вам огромное за ту работу, которую вы проводите, спасибо за понимание, спасибо за, я бы сказал, мирное небо над городом Запорожья. Бійці кажуть, попереду на них чекає ще багато завдань. Та не дивлячись на труднощі, вірять, найближчим часом їм не доведеться бачити на своїх радарах небезпечні об'єкти. Карина Рибачонок, Олег Сокольський, телеканал Z. На пам'ять про героїв на території 55-ї артбригади встановили меморіальний комплекс. Він нагадуватиме запоріжцям про артилеристів, які загинули в зоні АТО. Подробиці дивіться в матеріалі Анни Кулькової. 10-та година ранку. Запоріжці зібралися на Алеї Слави у 55-й артбригаді. З хвилини на хвилину тут відкриють меморіальний пам'ятник. Його встановили на честь артилеристів, які віддали життя за Україну. Захід починається з національного гімну. На відкриття меморіального знаку зібралися військові, волонтери, рідні та близькі загиблих. Спочатку АТО 55-та бригада втратила 10 воїнів. Командири кажуть, цей пам'ятник нагадуватиме солдатам про героїв. Це пам'ять про наших героїв, які загинули, які отримали поранення, а також які надалі цим державою пишаються, якими, і надалі проходять службу. Тому це символізує
Ми думали сьогодення та майбутнє. Прийшла на відкриття пам'ятника і Світлана Сиротіна. Її син, старший сержант Євген, також загинув у зоні АТО. Сьогодні йому виповнилося б 24 роки. Знаєте, дуже важливо, от як-то підстроїлося, що вроді як жінки відкрили цей пам'ятник на день його народження. Я думаю, що душа його зараз бачить нас, вона рядом з нами. Втратив сина на сході країни і Микола Говоруха. Молодший сержант Олександр Говоруха був контрактником. Загинув минулого року в ніч з 14 на 15 лютого за 20 хвилин до оголошення чергового перемир'я. Життєрадісним чоловіком був. Багато було перспектив в житті. Хотів йти вчитися в воєнне училище, щоб отримати офіцерські погони і служити далі. Пам'ять загиблих учасники заходу вшанували хвилиною мовчання, потім поклали до меморіального знаку квіти. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Наперекір долі. 12-річний Микола Ніжніковський нещодавно повернувся у Запоріжжя. До цього він лікувався у Канаді, сам хлопчик родом із Донецьку. Рік тому він підірвався на снаряді. Хлопчик втратив руку та дві ноги. Переніс багато операцій. Як зараз пристосовується Микола до життя, бачила Карина Рибачонок. Цей день закарбувався у пам'яті волонтерки Олени назавжди. Жінка розповідає, ніколи не стояла осторонь від чужих проблем. Завжди займалась допомогою бійцям АТО. Коли вона побачила Миколку у лікарні, вирішила, допомагатиме йому. Спочатку стала хлопцю другом, а потім хрещеною. Він ні з ким не розмовляв, він лежав калачиком. Вот. Ну, діти завжди реагують на чужих дяді, тьоті. Конечно, таким образом. Думаю, ну, надо как-то найти с ним контакт. Пришла, рассказала дочери, вот, мужу. И мне дочка подсказала, говорит, мама, давай я распечатаю фотографии паралимпийских чемпионов. И ты ему расскажи, что есть вот такие же, и он станет на ножки. По допомогу Олена звернулася до своїх друзів. Вони мешкають у Канаді. Вдалося відправити хлопчика на лікування за кордон. Там лікарі зробили декілька операцій. Зараз Микола може потроху рухати рукою та ходити. Зараз дитина навіть вчиться грати у футбол. Своє вміння показує і нам. Хлопець активно займається спортом, самостійно робить вправи. А ще Микола обожнює складати 3D-малюнки, збирати будівлі, замки та вежі. А найулюбленіша справа – малювати. Каже, фарби та пензлик заспокоюють. У майбутньому хлопець мріє стати українським Ніком Вуйчичем. Нік Вуйчич, він звісний, у нього нету ног, рук, но он умеет хорошо плавать. Хлопець обіцяє ніколи не здаватися та долати усі перешкоди. А ще мріє скоріше побачити власний будинок. Зараз його ще добудовують. Карина Рибачонок, Віталій Швець, телеканал Z. Сотня найкращих. В Палаці культури «Орбіта» привітали запорізьких волонтерів. Вони 5 грудня відзначають своє професійне свято. 100 кращих активістів отримали подарунки. Організатори кажуть, такі заходи об'єднують людей та надихають їх на добрі справи. Це ті люди, які за своїм покликанням дійсно бажають і роблять добрі справи. Вони отримують диплом, подяку, вони отримують волонтерську книжку і отримують такий подарунковий пакет, який містить там і канцелярські вироби. 7 грудня в Україні – День місцевого самоврядування. У Запоріжжі до цієї дати підготували концерт у Театрі Магара. Зібрались працівники управління, департаментів та місцевих громад. Їх нагородили грамотами. Привітав представників місцевого самоврядування і мер Володимир Буряк. Відзначив, важливо всім об'єднати зусилля. Ми з вами сьогодні зібрались напередодні професійного свята. Свята в моєму розумінні людей, яким громада, де б хто не працював, наділила повноваженнями, щоб ми з вами захищали їхні інтереси та відстоювали їхні права. А що для цього потрібно? Для цього потрібно об'єднатися з цим і працювати. Свято наближається. У Запоріжжі починають працювати ялинкові базари. Для продажу пухнастих красунь виділили 136 площадок. Найбільше їх у Вознесенівському районі, а обладнано більше 20 місць. Ялинкові базари запрацюють найближчим часом.
Краща з кращих у концертному залі імені Глінки відбувся концерт «Гармонія краси». Учасницями стали вихованки шкіл-інтернатів. Конкурсантки змагалися у різних вікових категоріях. Як відбувався конкурс та що може бути важливішим за перемогу, дізнавалася Катерина Філіманович. Зал філармонії ще пустий. На сцені тривають останні приготування. За кулісами чекають виходу юні красуні. Для багатьох це перший конкурс краси. Дівчата хвилюються. Не приховує своє збентеження і Лілія Осипчук. Я дуже хочу красиво виступити і виложити на всі 100, що це мої хвилювання перекриває. Поки дівчата готуються, глядачі у холі філармонії розважають танками та співом. Через деякий час публіку запрошують до зали. Глядачі займають свої місця і конкурс краси розпочинається. Стартував конкурс виходу дівчат у національних костюмах. Наступний етап – вихід у вбранні з підручних матеріалів. Цей одяг дівчата продумували та виготовляли самі. За словами організаторів, юні красуні готувалися 3 місяці. У конкурсі не буде переможених та переможців. Наш конкурс направлений на те, щоб не показати, яка ця дівчинка краще або хуже. Це ми хочемо на них зробити праздник, щоб залишився у них на всю життя. Підняти їхню самооцінку і для їх реалізації в будущем. Адже перемога над собою набагато важливіша за будь-який приз на конкурсі. Організатори порадили дівчатам не зупинятися на досягнутому та завжди йти до своєї мети. Катерина Філімонова, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Зимова казка. В нашому місті відбувся щорічний благодійний бал. Його провели до Дня волонтерів та людей з інвалідністю. Цьогоріч темою заходу стали танці. На балу побував Костянтин Андрієв і вже готовий поділитися враженнями. Вечірні сукні, музика і посмішки. В Палаці культури ДСС все як на справжньому балу. Гості займають свої місця, бал починається. Перший номер – це польський танець «Полонез». Свого часу його завжди виконували на початку балу. Ми готувалися к этому танцю на протяжении 2 недель. Ви в нього влаживаєте? Ну, звісно ж, душу і, мабуть, всю нашу атмосферу, нашого колективу. Далі на сцені з'являються Ірина Петровська і Віктор Карпов. Виконують танець на інвалідних візках. Вони пара не лише на паркеті, а й у житті. Ірина та Віктор розповідають, цей танець для них особливий. В ньому показується любов, розставання. Цей танець ми поставили 3 роки назад і вже об'їздили всю Україну з ним. Він дуже емоціональний, такий ніжний. Запорізькі волонтери отримали до свята символічні подарунки та безліч привітань. Незважаючи на все те, що відбувається, на всі негаразди, показують, як можна бути сильними. І своїм прикладом показують, що країна будується, починаючи з себе. Так не вистачає сьогодні в нашому суспільстві, щоб було якось по-іншому. І оце якось по-іншому якраз завдяки таким заходам і проходить. Не обійшлося і без пісенних подарунків. Привітали зі святами і людей з інвалідністю. Саме вони, попри життєві складнощі, борються за свої права та права інших. Люди всі допомагали, ми всі це робили спільною командою, тому все вийшло. Я бажаю всім і учасникам мероприятия, і тим, хто побачить цей сюжет, і тим, хто, може бути, щось услышить. Творіть добрі діла. Будьте добрыми. Надейтесь на то, что наше добро дает геометрическую прогрессию любви, радости и мира. Наприкінці заходу учасники виконали спільний танець. Організатори кажуть, так хотіли довести. Всі люди різні, але всі вони рівні. Костянтин Андрієв, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Спектакль «Мовою жестів» для людей з вадами слуху влаштували виставу. Це історія про дворових собак, так організатори хотіли привернути увагу до проблеми безпритульних тварин. Майже всі актори – волонтери. Спеціально для вистави вони вивчили мову жестів, кажуть, зараз у місті небагато розваг для людей з вадами слуху, тому такі заходи дуже важливі.
ці люди, частина нас, частина всіх людей, вони запоріжці, вони українці, і тому ми маємо бути разом, ми маємо спілкуватися, і вони не мають бути десь осередками окремими в соціумі. Такими були новини понеділка. З вами була Дар'я Сімутіна і телеканал «Зет». А зараз до новин спорту. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі «Зет». Вітаю! У Казані фінішував чемпіонат світу серед юніорів зі стрибків у воду. В кроті від медалі зупинився запорізький спортсмен Євген Науменко. До фіналу змагань на 10-метровій вишці він вийшов з 7-м результатом. На завершальній стадії він ще покращив свій виступ. Але для потрапляння на п'єдестал пошани цього не вистачило. В підсумку – 4-те місце. Далі про наші домашні справи. Гандболісти запорізького «Мотора» забезпечили собі місце у плей-офф Ліги чемпіонів. На домашньому майданчику наш колектив переграв найближчого переслідувача – турецький «Бешикташ». Перед звітним поєдинком суперників турнірній таблиці розділяло 2 очки. В разі перемоги турецький колектив наздоганяв запорізців, хоча і поступався б за різницею забитих і пропущених м'ячів. Але за такої ситуації у Бешикташа залишалися шанси вийти на 2-е місце в останньому турі. Це давало можливість отримати більш слабкого суперника на наступному етапі. Тож обидва опоненти були налаштовані виключно на перемогу. І на початку поєдинку спостерігалася повна рівновага. Лише на 9-й хвилині Борис Пуховський створив заділ для подальшого відриву господарів. Це стало переломним моментом. Вже за 5 хвилин «Мотор» відірвався на 5 пунктів. Кілька разів команда залишалася у меншості, але поміркована гра нашого чемпіона і в цих випадках не дозволяла суперникові скористатися чисельною перевагою. На перерву команди пішли вже за 7-очкового гандикапу запорізців – 20-13. В другому таймі «Мотор» увімкнув підвищену передачу. «Бешикташ» не врятувала навіть заміна кіпера, якого раз за разом пробивали Калараш, Пуховський та Шельменко. Плюс 9 на 23-й хвилині – за відсутності у суперника будь-яких шансів на позитивний результат. Забезпечивши собі комфортну різницю, команда Миколи Степанця трохи знизила оберти, щоб поберегти гравців від випадкових травм. У підсумку 34-28 перемога «Мотора», який закріпився на 2-й сходинці турнірної таблиці. Відставання від лідера французького «Нанта» становить 2 очки. Останній матч групового турніру «Мотор» проведе в Данії проти місцевого «Хольстебро». Дмитро Попов, телеканал «Зет». Визначились переможці всеукраїнських змагань на призи президента обласної федерації дзюдо Еріха Барца. Цей турнір у нашому місті проводиться вшосте та зібрав рекордну кількість учасників. Подробиці дивіться у сюжеті Микита Карпія. У спортивному манежі «Запоріжсталь» зібралося 400 юних дзюдоїстів з 15 областей. Цьогорічні змагання мали низку особливостей. Вони проводились за дитячими правилами, що виключало задушливі та больові прийоми. Таке рішення обумовлено безпекою дітей. Окрім учасників-початківців, до Запоріжжя завітали ветерани спорту. Суддя міжнародної категорії Сергій Скомаровський приїхав з Білорусі. Він зазначив, українська школа дзюдо відповідає всім світовим стандартам. Те, в чому навіть перевершує рівень європейських змагань. Зал прекрасний, оформлений красиво, 4 татамі. Судді підготовлені, тут мої друзі, 2 судді міжнародної категорії. Все дуже організовано на високому рівні. Говорячи про рівень запорізьких борців, Сергій згадав про імениту Марину Черняк. На його думку, вона є прикладом для багатьох спортсменів. Вона в Португалії боролась на Паралімпійській Європі. І так вийшло, що я судив всі її схватки, починаючи від стартових до фіналу. І ще так про себе подумав, що ще якщо я її в фіналі буду судити. І так вийшло. Ну, вона була, скажімо так, я судив об'єктивно. Вона була на голову сильніше всіх своїх суперників. Підростає нове покоління запорізьких чемпіонів. Так, Микита Мірошниченко торік став чемпіоном області. У змаганнях на призи Еріха Барца хлопець виступав у ваговій категорії 50 кілограмів. Першу схватку завершив перемогою. Каже, ці змагання – серйозний поштовх для подальшого зросту. Серед учасників є непрості суперники. Втім, хлопець вірить, для перемоги має все необхідне. Це приємно приймати інших борців із інших залів, боротися з ними. У підсумку саме запорізьці завоювали найбільшу кількість перших місць у 9 вагових категоріях. Переможці представлятимуть нашу область на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Другими стали кияни. Замикають трійку лідерів спортсмени Хмельницької області. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».
В баскетбольному чемпіонаті серед команд першої ліги пройшли матчі чергового туру. Дві домашні перемоги здобув запорізький колектив «Запоріжжя-2» ЗНТУ. На своєму майданчику команда Кирила Вікторова переграла Херсонську автоплазу 81-60 та 110-66. Таким чином запорізький клуб залишився єдиним, хто не втратив жодного очка. Наступні матчі ЗНТУ зіграє 17 та 18 грудня проти колективу з Краматорська. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!